Дженніфер Лопес – це не тільки співачка з вродливими принадами, а ще й характерна особа, яка має неабиякі примхи. Джей Ло полюбляє дуже біле. Чорт забирає, де це я подів свої білі капці? Really happens. Her closet. Ні-ні-ні-ні. Це не те, що ви подумали. Вона не живе по заповідях одного чувака. Бичі яйця. Ти знаєш, настроєння підіймається, все підіймається на пол-12. Якщо гастролі, то тільки номер з білими стінами. І тут трошки білого. Бен, зроби мені біле. Білими квітами, білими свічками, ну, і білим мужиком. Ах, Бен. Я бачив коло неї шоколадного. After she called off her engagement with Alex, there were also a lot of people who thought she was rushing into another marriage. Та й ще вона неабияк любить гроші. Oh, shit! Oh, shit! Господи, да хто їх не любить? Hello, I like money. Бляха, у мене немає стільки, скільки є у неї. Бляха, що робити? Бен! Let's have sex. Якось її запросили на шоу на кшталт «Голос» або «American Idol». І вона запросила стільки грошей, що навіть стільки за рік не платять всі студенти Поплавського. І треба вибирати, уміти. Я ж на Владимирском, ну, більше всього на, здесь, на Басарабці. Але, здається, я знаю, по чиїх заповідях вона таки живе. This high shelf so I can get something to read. Why is it so sexy? Співачка каже, що немає нічого кращого, ніж в неділю після церкви позайматися сексом. А от з 6 ранку до 9 самий. Саме, як то кажуть, корисно і саме висока потенція мужчин, яка сьогодні зараз за здоровий образ життя. Що ж це виходить? У чоловіків гарна потенція зранку, а у Дженніфер Лопес після обіду? Just once. I have to go. Так. Мало хто знає, що Дженніфер Лопес пройшла школу майстра. Холодний. Ти хороший, гарячий, потім холодний душ, легкий секс. А в чому ще вона собі не відмовляє, так це гарно поспати. I try to do between 7 and 9 hours a night. I love 11, if I could ever get it. У кого тихий час, а у неї мертвий час. Бен! Бен! Вимкни світло. Ну що? Впізнаєте дівку з одного з вами блоку? Я боюся, тому що всі говорять, класики говорять, що найщасливіша смерть на груді у любимої жінки. Знаєш, я не хотів би вмирати на жінці, розумієш?